Дія друга, ява друга, герасим законом. Уставайте ж, уставайте, не мніться, чепіга зайшла, пора скотину порадь. Копач. Еге, Герасим уже по хазяйству гасає, не всипущий. Входе Герасим. Герасим. Ой, ви вже встали. Чого так рано? Полежали б ще. Копач, не спиться. Почув, що ви встали, і я піднявся. А знаєте, що я придумав? Герасим, а що? Ви б зробили колокольчик у ту хату, тут вірьовка над ліжком, от прокинулися, пора вставати. Зараз дзінь, дзінь, дзінь. Сам ще лежиш, а там встають. Та це чорт зна що? Я буду лежать, то всі будуть лежать. Заглядав у двері. Чи не поснули знову щось тихо в тій хаті? От вам і дзвінок, і вигадаєш. Скажиш намилось ану, ану. Копач, оце саме добра пора копать. Недушно, холодком можна бог знає, скільки викопать, воно ще рано тільки на світ благословиться. Та де воно вам рано вони надолужать то вмиванячком, то взуванячком або як почнуть Богу молитися, то й сонце зійде. Хоч би ж молилося, а то стоїть, чухається та шепче собі губами, аби простоять більше без роботи. Уже ж я їм і отче наша даю. Як затоплю, то зараз і на землі. Отчиня двері навсі ж і стоїть на дверях. Каже тирано, уже світ білий, кури піднімаються, так і хазяйство проспиш. Стара, а стара? Параско, до коров. Чого ви там мнетеся? Ану, Ану, хлопці, гайда з хати. Тільки коти в таку пору сидять у хаті на печі, а робітники та собаки на дворі повинні бути. Це хто вийшов? Климе. Ти що ото несеш під пахвою, а йди сюди, я полапаю!» Входи Клим, ява третя, тіш і Клим. Клим, що? Хліба взяв окраєць, поки до обіда, то їсти захочеться «Герасим, І тобі не гріх, неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже й жереш. Не пропадеш, як до обіда попостиш хоч раз у тиждень. Однеси хліб назад. Стара, Параско, ява четверта, ті ж і Параска. Параска, на дверях з дійницею в руках. Чого ти гвалтуєш? Герасим. Що це в тебе за порядки? Диви, хто хоче, той і бере без спросу, мабуть, ти хліба не запираєш. Оце вигадав де ж таки, щоб хліб був не запертий, нехай Бог миле, усе заперто. Герасим один візьме, другий візьме, так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб, Клим? Та я ще вчора за вечерю заховав окраєць. Герасим. Чуєш, Параско, хліб крадуть у тебе з під носа, гарна хозяйка. Чого ж Мотря глядить, Параска. Ну, а що ж я зроблю, коли хватають, як на зерванській вулиці? Чи чуєш, Мотре, уже хліб крадуть, скоро самим нічого буде їсти? Пішла, Герасим, це так, це так. Однеси зараз назад, гріх у неділю снідать. Клим, якби я спав у неділю, то й не снідав би, і той з тієї пори до обіду на ногах, не ївши, охлянеш. Бійся бога, хіба ти з'їси до обіда півхліба? ж бога треба боятися, щоб не з'їсти до обіда півхліба. Герасим одріж собі скипку, подавися ти нею, а то однеси назад. Клим, поживишся скипкою, як собака, мухою. Пішов. Герасим до копача. Така з'їжджа, така з'їжджа, що й сказати не можна. Повірите, з млина привезуть пут тридцять борошно, не всюєш оглянутися, уже з'їли. Настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають. Копач, сарана Герасим, гірш. Повірте, що в них тільки й думка, як би до сніданку. А після сніданку все погляда на сонце, коли б скоріше обідать, чи воно таке не нажерливе, чи господь його знає? По обіді сюди тень, туди тень, давай полуднувать. Та ще коли б хоч їли скоріше, а то жує та й жує прямо душу з тебе вимотує. Хліб з'їдає і час гаять. Він собі чавкає, а сонце не стоїть, котиться на низь. Йому ж того тільки й треба, аби мерщій до вечері. Копач, хе-хе-хе, ви опит великий у цім ділі маєте, Герасим, та ні. Ви те візьміть, ти міскуєш, ти крутиш головою, де того взять, де того, як обернуться, щоб земельки прикупить. та за думками і не їсться тобі, і не спиться тобі. Мене вже ці думки зовсім і сушили. До того додумаєшся, що іноді здається, наче хто вхопив тебе за ноги і крутить кругом себе. А вони до того байдужі. тільки й думають їсти і спать, і жируть, і жируть, як із немочі, а сплять, як мертві. Копач, зітхнувши, Щасливі люди, я й сам від думок не сплю. Ява п'ята. У розмові з Герасимом Бонавентура розповідає про свої марення, мріє, про знайдений і викопаний скарб. Герасим що це кума й досі нема за грішми? Цілу ніч не спав, усе міркував і так і став на одній думці, побалакать із кумом, і коли згодиться послать його в город, розмінять гроші. Запирає двері, виймає гроші і розглядає. Прямо як настоящі, і не пізнав би, коли б не понадривав сам краї. А все таки береженого Бог береже. Треба розмінять у казначействі. Чи не кум? За дверима голос Параски. Та відчини бо, жінка, і чого її чортяка несе, одмика двері. Ява шоста, Герасим і Параска. Параска, що ти затіваєш, скажи на милость Божу. Герасим злякано. А ти по чим знаєш? А тобі яке діло? Параска. Хоч би ж сказав, пораявся. Звідкіля вона довідалася. Знай свою діжу, а в мої діла носа не тикай. Іди собі, йди, не заважай мені думать. Параска. Та ти на старі щодня дурніше робишся. Герасим, Ей, Параска, чого там Параско, не чіпляйся. У мене в шапці більше розуму, ніж у тебе в голові. Параска. Та з великого розуму в дурний заходиш. Що це ти затіяв, женить романа на позирівні? Герасим, А, то ти про це набік думав, що довідалася про гроші, аж усередині похолонуло. Ну, так що ж, тобі яке діло? Параска, не хочу я нікого за невістку опріч Мотрі. Сам казав, що будеш її сватать. Діти полюбилися, я до неї привикла. Вона до мене дівка красива, здорова, знав всі порядки коло птиці, коло свиней, коло корів, одне слово, хозяйка біля всього. У хаті, як у кімнаті, я вже не здужаю, а проти неї, скільки їх у нас не було, ніхто хліба не спече, ніхто борщу не наваре». Хоч і без олії іноді, а всі їдять не нахваляться, герасем. Не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо що краще спече, а смачніше звари, то більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим, з грішми. Параска, візьмеш в обидві жмені. Іди собі, не заважай мені думать. Нехай же тільки Роман жениться на позирівні, не буде їй присвітлої години, я її з'їм. Про мене, хоч цілком, і значенням ковтни її, мені аби гроші, іди собі, Параско, від мене. Тут думок, як піску в морі, а ти з зна, чим причепилася. Які там думки? Чому ж ти не пораєшся зі мною? Не з твоєю головою мене вчити. Іди собі, тьфу на твою дурну голову. Я тебе, як плюну, заміряється і її вдарить. Входить Савка, я Васьома. ті ж і Савка, Савка. Здрастуйте, з неділею будьте здорові, Разом! спасибі, будьте ви здорові. Савка. А ви зі старою, як сизі голуби, і досі воркочите. Герасим, еге, нема нікого, то ми собі вдвох. Нагадали молодощі і воркотали. Іди, Парасю, по своєму ділу, а в нас своє. Бодай ти пропав. вийшла. Савка, бач, Парасю, любою слухать, то все достатки роблять. А ми зі старою тільки лаємось і все через гроші. Того нема, другого нема. І раз у раз гер-гер-гер-гер-гар-гар-гар-гар. -гар -гар -гар. Оце і зараз посварилися. Виряджав її до церкви, а вона і напосіла. У других, каже, фургони любо глянуть, а я на возі. Який ти хазяїн каже? Така мене злість взяла, що мало мало не потяг вішками, а все гроші. Герасим. Я, слава Богу, і фургони маю, та моя стара не хоче їздить, каже, потрудюся пішечком для Божого храму, а скотинка нехай одпочине. Савка, от через те вам і Бог дає. Ох ох. Приніс же я за продажню. А Роман куди збирається їхать? Герасим лічить гроші. Хочу свинку і кнурця купить у пузиря, хвалять завод, перелічивши ліче другий раз. Що то гроші, куме, свині заввідські, коні заввідські, вівці завідські дає гроші. Савка. І де вони набрали таку силу грошви? Уже, куме, хоч ви мені, що хочете, кажіть, а я знаю, що більше нігде було достать грошей, тільки одне чистого. Їх дід, кажуть, знався з нечистим. Він, як умирав, то доти не вмер, поки стелю не розібрави. Хова гроші. Герасим то було колись, а тепер, куми, такі люди понаставали, що чорт, не при хаті згадуючи, боїться і носа показать між них. Та хіба зведе дурну дівку із чужим чоловіком, поскоромить яку непутящу молодицю з недолітком, посварить батька із сином, зведе на бійку приятелів. А щоб він узяв у розумного чоловіка душу і за це дав йому грошей, шкода, і душі не візьме, і грошей не дасть, бо чоловік його обмане, тільки вдариться до доброго аблаката, то той таку машину підведе, що в чорта очі на роги повилазять. Ні, куме тепер не ті часи, таїнственно, а люди самі вміють робити гроші краще від чорта. Савка, тобто фальшиві. Герасим озирається, запира двері. Еге, та ще які гроші. У вік вічний не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі. Савка. Не віриться мені, щоб такі гроші були. Я пам'ятаю, як один панок наробив фальшиві гроші, аж із Варшави привозив майстрів, а тільки випустив зараз і піймався Герасим. Ну, а якби були гроші, то всяке прийме, то ви б здогадалися достати такі грошей. Савка, я з охотою. Коли люди багатіють, то чим же нам не попробувати щастя? Надокучили прокляті злидні, тільки горе моє грошей нема, а без грошей же не достанеш і фальшивих бумажок. Та й де вони є отакі, як це ви кажете, Герасим? Є, куме, та ви зараз від мене прийняли на 10 рублів фальшивих бумажок. Савка витяга гроші з кишені. Що це ви, куме, Господь із вами, мені так страшно стало, як тоді, коли ходив викликать без п'ятого. Розгляда, де ж вони тут. Це ви наглум мене піднімаєте, гроші всі натуральні, як є, Герасим. Отже, поби мене Бог, між ними є фальшиві, і такі гроші можна купити скільки хочеш. Простанете в компанію, купимо сто тисяч. Савка. Стривайте, куми! помовчіть, нехай я опам'ятаюся, бо з мене мало дух не випре. Сто тисяч. Тре голову потім тяжко зітхає. Ні, куме, може, ви жартуєте зі мною? Герасим, не до жартів мені, куме, самому, бо, да, я завтра сонця не побачив, коли жартую. Псавка, покажіть же мені, котре настояща, а котрі фальшиві. Герасим, угадайте самі. Савка розглядає, не вгадаю, Герасим, оце вони. Ну, як таких грошей не купить. Вийма з пачки три бумажки по три і одну рубльовку. Савка, ніколи у світі б не подумав, що це фальшиві герасим. Отже, не вважаючи на те, що гроші зроблені дуже добре, усе таки перше, ніж купить таку суму, йдіть ви, куми, хоч раз у казначейство і розміняйте ці гроші. Як казначей прийме. То всяке прийме. Савка. А яка значейне не прийме та протокола зроблять, га? Герасим, е, куми, Ви чорти не боялися, протокола боїтеся. Савка, отож бо і є, що чорт не такий страшний, як його малюють, а протокол? Герасим, дурниця. Скажете, що ви продали незнакомому чоловікові воли, і між іншими грішми взяли і ці, а я посвідчу, що іменно так, то і край. Савка, добре, іду, тільки договір кращі грошей. Скільки ви мені дасте, купите? Герасим, а скільки хочете. Савка, скільки? від кожної тисячі, що купите мені сто карбованців. Герасим, багато буде. Я ж таки буду гроші свої крівні терять, а ви тільки поміч мені дасте. Візьміть п'ятдесят від тисячі. Савка, ні, куме, коли вже труситься, то хоч знать, завіщо. Герасим, а нехай буде так. Отоді, куме заживемо, га, Савка, заживем, об землю злидні, розторгувавшись, ще прикупимо. А тим часом гається нічого. Давайте мені цих безбілетних окрімно, а замість їх дайте настоящих десять, обмінюють гроші. Між і це такі. Може, і це такі хе-хе-хе. Герасим ні, більше десятка нема. Савка прощайте, зараз іду до жолодя, а звідтіля в город пішов Герасим Нехай вам Бог помагає і щастить на добре діло, якась полегкість на серці, іначе душа моя почуває удачу. Коли б Господь поміг, тоді земелька, смоквинова наша. Мотря дізнається про мету поїздки Романа до пузиря. Між ними виникає сварка, після якої хлопець остаточно вирішує. Оце дівка, оце жінка сама за косарем зв'яже. Та хоч би батько цапа сказав А я таки женуся на Мотрі. Ява 11 Герасим і Параска. Параска. Звели й нам кони запрягти. Герасим, навіщо? Параска, у церкву поїду з Мотрею, герасем. Ще що, вигадай, до церкви можна й пішки піти, тут недалеко три верстви, Параска, туди три та назад три, то вже шість, Герасим. Люди в Київ ходять за 400 верстов, а ти не хочеш потрудитися до Божого дому і шість верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Важко вже тобі пішки піти до Божого дому, шість верстов, ходобу ганять у празний гріх. Блажен чоловік і же скотину милує. Параска. Що ж тобі більше коней жаль ніж жінки? Герасим, скотина гроші коштує. Вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю щоб мала відпочить, гони в церкву. Це не по Божому і не по хозяйськи Параска. Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук, Герасим, то ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі, та й знову робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону або плуга тягаєш? От якби ви вдвох із Мотрою крумира попотягали, то інша річ не дам коней. Пожалій скотину раз, вона тобі послужить десять раз, іди пішки, Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я. Та чи ж ти ж з розумом? Усяке знає, що ми хозяїни неабиякі, а я буду тьопатися стільки світу пішки до церкви. Герасим Отож, бо і є, що хозяїни і кожен каже, що це по-хозяйськи. Скотинка отпочива, хозяйка пішки, іди, іди, Параско, пішки. Бог прийме твої труди, а коні отпочинуть, завтра робота. Параска. Сором людям в очі дивиться, та ми ж пішки поспіємо на. Шапкобрання. Так буде, як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву, Герасим. Не мніться, то поспійте. І на херовими, а кони грі ганять у неділю. Параска, дай ти пропав зі своїми кіньми разом. Герасим, Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці. Параска, бий, бодай, тобі руки посохли, і з молоду, із синяків не виходила бий, і на старість у харцис, коняку жалію, а жінку бити збирається, тьфу, Герасим. Отже, вдарю, Параска, бий, бий, я не тікаю, Герасим, ах ти ж, відьма чортова. То ти-то оце мене дратувать заходилася, та я. Кидається на Параску, хватає за очіпок, входить Копач, Калитка цілує Параску. Ява 12-та, Копач, Калитка і Параска, Копач, заміча поцілунок, старики, Емпе Амуре, ха-ха-ха. За щупом я сюди вернувся, бере щуп, і на Амури здесь наткнувся. Собственний експромт. Адє, оставляю вас у тет-а-тет. Ха-ха-ха.